комікси пострадянського простору із героєм радянського згартування. 13 жовтня у Дніпрі відкрилася виставка Марселя Униська «Скоро буду, ЖЕКа». Сторонній погляд на різноманітні події, гумор повсякденності та просто настрій життя. Усе це у півсотні картин. Їх бачив Кирило Бережний. Цей персонаж прийшов до мене у вісні, і я просто ставлю ЖЕКу в нетипові для нього ситуації, каже автор серії «Скоро буду ЖЕКа», ужгородський художник Марсель Онисько. Мені приснився такий чувак в ночному місті, який розглядає доску почету. Ну, як в савдепівських містах вони були великі, просто він один все це дивиться. Ну, такий він дуже одинокий тип. Ну, це такий збірний образ, це такий чоловік-конструктор. Просто, ну, він схематичен, ну, прототип, от, такой человек в Советском Союзе появился, да, который ходит с портфельчиком все время, все разглядывает или там дает дельные советы, или там мастер короткой фразы, всякое такое. Они во дворе встречаются, не знаю, в метро. Где кто его увидит? І сам персонаж, і ситуації, в які він потрапляє, цікаві глядачам виставки. А хто такий ЖЕКа, у кожного своя відповідь. Коли такі ЖЕКи существують? Абсолютно точно. Отражение нашого внутрішнього ЖЕКи, який просто наблюдає за життям, себе не бачить. Точно тяжело сказати. Він виглядає чудаковато, але у нього є куча друзей, знакомих, і він буває навіть в Римі, як ви бачите. Я думаю, это обычный человек, ничем не выдающийся, который, как и большинство из нас, просто ходит, созерцает мир, изучает его по-своему. Ну, как-то так думаю. Это художник себя показал, я так думаю. Я думаю, это просто такой типичный персонаж, такой среднестатистический человек, которого художник показал в работах. Звісно, його взгляди. Марсель Онисько дає своїм глядачам можливість самостійно вирішити, чи залишиться в них ген ЖЕКи і чи можливо його позбутися. 50 історій – це ще не кінець коміксу. Наскільки довгожителем буде ЖЕКа, не знає і сам автор. Але поки що йому цікаво в товаристві цього персонажа. Познайомитися з ним до 12 листопада можна в галереї «Артсвіт». Кирило Бережний, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.